Через те, що батьки не здали у фонд класу гроші, шестикласниці Діани Андронової представниця батьківського комітету не наділила навіть малесенького шматочку торту, який діти їли під час чаювання з нагоди закінчення першої чверті. Коли ця історія набула розголосу, Діану стали підтримувати взагалі незнайомі люди. Привіт. Діаночка. Мене звати Катя. Я глава родительской организации в Харькове. Я вчера была в Киеве. Я там встречалась с другими родителями из других организаций. И они все тебе в поддержку прислали вот такой вот тортик. А напередодні незнайомі жінки в театральному гуртку, який відвідує дівчинка, також подарували їй тортик, яким Діана поділилася з іншими дітьми. Тоді як клас Діани наразі розділився на два табори – ті, хто підтримує дівчинку, і ті, хто присилає їй повідомлення з образами і звинуваченнями. Та Діана навіть не думає про переведення до іншої школи. Да, я хочу відстоювати своє місце і не плакати, доказати, що я сильна. Тетяна, мама дівчинки, зараз трохи розгублена. Вибачення, яких жінці було б достатньо, аби залагодити конфлікт, вона так і не отримала. А після батьківських зборів мала довгу негативну переписку у Viber із мамами однокласників донечки. Я на всі мероприятия здаю за своїх дітей деньги. Ви вважаєте, це нормально, це справедливо? Я, як мама, прошу прощення у родителей Діани. Я поступила, може бути, нетолерантно. Но ви мене извините, ви подойдите, пожалуйста, в магазин і попросите, вам бесплатно торт дадуть? Не у мене треба просити прощення, а потрібно при всьому класі попросити прощення у Діани. Это взрослый человек обидел ее, и он ее унизил, поэтому, но и это я не считаю как извинение. Это так, между прочим, потому что потом человек не осознал, потому что потом была же такая же фраза, что «а вы пойдете в магазин, и вам дадут там бесплатно торт и сок». Но мы же не в магазин пришли, мы пришли в школу получать знания. Поки що на батьківських зборах було вирішено переобрати батьківський комітет та відсторонити класну керівницю. Наказати взрослих педагогів потрібно обов'язково. І директора, яка, як мінімум, повинна отримати виговор. І вчителя, який допустив цю ситуацію, вона відсторонена, вже сьогодні моїм приказом, вона відсторонена від класного руководства, і їй об'явлений виговор. Вот тройка родительская должна быть переизбрана. Але звільняти у школі нікого поки що не збираються. Більше того, на сторінці «Батьки СО» з'явилася нова публікація на захист школи та комітету. Попав в обсуждение в социальных сетях и ТВ, этот случай вызвал большой резонанс общественности. Концлагерь в школе, травля непокорных, наказали маму слезами ребенка, поборы в школе. Обвинять родительскую тройку, а по факту одну Наталью Толяренко, тоже несправедливо. Работа в тройке не привилегия, как думают некоторые, а скорее наказание. Когда на родительских собраниях выбирают тройку, основная масса прячет голову ниже колен. Катерина Святець, представниця громадської організації, що опікується шкільними проблемами, зазначає, цей пост – яскрава демонстрація того, що у школі так і не усвідомили увесь жах цієї ситуації. Тож вона радить батькам домагатися саме звільнення з посади, а не відсторонення винних. Відсторонення від должності, знаєте, це така штука, сьогодні можуть відсторонити, а через неділю можуть повернути обратно. І я думаю, що зараз запуститься механізм, який, к сожалению, у нас часто работает, это когда с родителей начнут собирать подписи в защиту учителя с просьбой в департамент его восстановить, и обычно восстанавливают. Мама Діани поки що не готова звертатися у суд задля звільнення з посади вчительки. Тим часом директорка 151-ї школи особисто принесла родині вибачення за всіх педагогів та планує задіяти психологів, аби ті допомогли уникнути подальших проблем у 6-му Б-класі та припинити булінг щодо Діани. Аліна Курвович, Андрій Домовий, агентство телевидения новості.